Добрий день, любі друзі! Мене звати Олександр Охріменко. Сьогодні на уроці ми працюватимемо з текстом. У формі тексту написані не тільки підручник з історії та громадянської освіти, а й художня література, а ще, наприклад, новини в газеті чи видані закони. Навіть ваша невелика публікація у соціальних мережах набере більше переглядів та здобуде увагу, якщо до фото буде текст пояснення. Думку у вигляді письмового тексту. Найлегше закріпити та передати навіть наступним поколінням крізь віки. Як розвивається писемність як один із найбільших винаходів людства, ми розглянемо наступного разу. А сьогодні ми будемо як герой коміксів та фільмів Супермен. Його суперздібності були не тільки в суперсилах. Кларк Кент був журналістом. Як детектив, він збирав інформацію, аналізував її. І інколи було досить написати гарний текст, щоб змінити життя навколо. Привернути увагу до суспільних негараздів, когось вихвалити або ж засудити. Чи можемо ми здобути такі ж суперсили? Для цього потрібно зрозуміти, як створюють текст, що таке факти та судження, які існують медіа? Та що таке медіатекст, і як перевірити достовірність тексту. Кожен та кожна з вас вже писали власний текст. Можливо, це був твір, допис у соціальних мережах, запис власних думок чи відповіді на контрольній роботі. Текст це відтворена письмово або в друкованому вигляді авторська праця документ, пам'ятка тощо. Текст має певну тему, мету та послідовність викладення думок. Текст містить кілька типів інформації, серед них факти і судження. Якщо щось справді існує, і будь-хто це може перевірити. Це називають фактом. Якщо ми вдаємося до опису, деталізації, як це працює, як це взаємодіє з іншим, де значною мірою відображені наші уявлення, думки, то це судження. А от оцінними судженнями є висловлювання, які не містять фактичних даних. Це критика, оцінка дій. Оцінні судження не підлягають спростуванню та доведенню їх правдивості. Потренуємося. Разом прочитаємо текст про Лесю Українку. Леся Українка відома всім як письменниця. Однак вона багато працювала як дослідниця та історикиня, надзвичайно обдарована та талановита Леся Українка найкраща письменниця української літератури. 1891 рік Леся Українка завершує для своєї 14-річної сестри Ольги книжку. Стародавня історія східних народів. Така книжка була б гарним подарунком для кожного та кожної. У ній молода 20-річна письменниця оповідає про різні прадавні народи. Щоб це все написати, їй довелося залучити багато джерел, перекласти поезію, історичні літописи, знайти зображення стародавніх речей і споруд. Вона додала співи аборигенів Австралії. Багато фактів вона взяла з праць тогочасних французьких, німецьких, англійських ученик і науковиць. Про нові знахідки довідалась з газет та їй повідомляли друзі й подруги. Ще більше вона довідалась з власних подорожей до Європи та Єгипту. Ще 20 років пішло в Лесі Українки, щоб текст побачив світ у вигляді гарно ілюстрованої книжки. Сьогодні історики і історикині працюють не так багато над однією роботою, як Леся Українка. Однак видання було відкладено, хвороба письменниці прогресувала через два роки вона померла. Сестра Ольга попіклувалася, щоб цей подарунок не зник, і за власні кошти у 1918 році опублікувала стародавню історію східних народів. Перший етап роботи з текстом ми виконали. Прочитали! Чи зрозуміло про що цей текст? Спробуймо переказати кількома реченнями. Зараз на екрані з'явиться запитання. Будь ласка, виберіть відповідь, яка, на вашу думку, є правильною. Суть тексту можна визначити так: А. Текст оповідає про тяжку долю Лесі Українки. Б. Текст показує, як Леся Українка працювала над своєю книгою, В. Леся Українка видатна письменниця. Г. Текст присвячено сестрі Лесі Українки Ользі. Правильна відповідь Б. У тексті, який ми прочитали разом, головна ідея стосується того, як Леся Українка працювала над своєю книгою. Другий етап роботи це зрозуміти, з яких частин складається текст. У цьому тексті ми бачимо вступ, основну частину та розв'язку або висновки. В основній частині маємо кілька складників. Спочатку початкова інформація, яку книгу, коли і для чого написала Леся Українка, потім які джерела використовувала, зрештою, як книгу готували до видання. Таким чином, у нас є вже план цього тексту, і ми можемо детально проаналізувати текст. Однак не вся інформація в цьому тексті це факти. Також тут додано судження. Зараз на екрані з'явиться запитання. Будь ласка, виберіть кілька відповідей, які, на вашу думку, є правильними. Виберіть два варіанти того, що із цих тверджень є судженнями а. Стародавня історія східних народів написана у 1891 році, Б. Авторкою Стародавньої історії східних народів є Леся Українка В. Леся Українка найкраща письменниця української літератури Г. Сьогодні історики працюють не так багато над однією працею, як Леся Українка. Правильна відповідь: варіанти В та Г. Вони є судженнями, адже показують ставлення, а не лише констатують факти, як варіанти А та Б. В українській літературі є багато інших письменниць, які зможуть зрівнятися з Лесою Українкою. А історики-історикині однаково багато працюють над своїми дослідженнями не лише Леся Українка так робила. Ми розібралися з текстом. Однак звідки ми взяли цей текст про Лесю Українку. Його могло бути опубліковано в підручнику, газеті, якісь соціальні мережі тощо. Усі ці способи поширення інформації називають медіа, це засіб зберігання, передавання та відтворення інформації. Давні люди передавали свої повідомлення за допомогою наскельних малюнків, і з часом засоби передавання інформації змінилися. Інформацію передавали за допомогою поштових голубів, гінців, гербів та різних малюнків. Навіть одяг та прикраси слугували джерелом інформації. Наприклад, колір одягу короля чи королеви під час прийому іноземного посла могли показати стан взаємин цих держав. І з часом з'явилися засоби, які давали змогу передавати інформацію необмеженій кількості людей. Вони отримали назву мас-медіа. Мас-медіа або засоби масової інформації, ЗМІ. Бувають друкованими газети, журнали, листівки, буклети, книжки, комікси, щоденники, електронними, радіо, телебачення, телефонія, цифровими, інтернет, мобільна телефонія, вебсайти, інтернет-телебачення, комп'ютерна анімація, аудіо та відеоконтент, віртуальна реальність це старі медіа, які належать певним організаціям. Щоб їх підготувати та випустити у світ, потрібно чимало обладнання та зусиль багатьох людей. Зараз поширюються нові медіа блоги, соціальні мережі тощо. Завдяки ним кожна людина може створювати, поширювати та зберігати інформацію самостійно. Якщо текст написаний та поданий у мас-медіа, то його називають медіатекстом. Найчастіше творцями таких текстів є журналісти або блогери. Обсяг інформації в сучасному світі невпинно збільшується. Поява нових медіа, розвиток соціальних мереж ведуть до того, що не завжди можна знайти якісну, правдиву, достовірну інформацію, тому будь-який медіатекст слід перевіряти на достовірність поданих фактів. Час від часу інформація може бути фейковою, фейк, підробка новин або використання інформації для ведення в оману. Така інформація не витримує перевірки, проте значно впливаю на велику кількість людей. Інколи інформація є достовірною тільки частково або факти викладають викривлено. Тоді це називають маніпуляцією складним прийомом прихованого впливу. Фейкові новини та інформація не виникли сьогодні. Маніпулювати даними, підробляти документи, змінювати достовірні свідчення та фальсифікувати історію, люди почали дуже давно. Тому науковці ретельно перевіряють факти навіть із тих джерел, які впродовж кількох століть вважали достовірними. До того ж, історики інколи знаходять нові джерела, що дають підстави уточнити інформацію про певні події чи явища. Бувають підробки, виготовлені радше як жарт. Аби показати свою вправність, майстерність в імітації. Такі фальсифікати трапляються серед творів живопису та літератури. Інша річ, коли люди хочуть, наприклад, довести славетність свого роду чи право на власність, тому замовляють підробку документів. Такі дії є порушенням закону і вони дуже небезпечні. Пам'ятайте, якщо у вас виникає сумнів щодо достовірності інформації, обов'язково перевіряйте її. Залучаючи інші джерела. Як перевірити медіатекст на достовірність? Етап перший. Виявіть у тексті факти і судження. Що переважає? Чи потребують певні факти перевірки. Зверніть увагу на автора, місце та дату публікації. Етап другий. Виберіть спосіб перевірки. За допомогою першого джерела та чи порівняння з іншими медіатекстами. Етап третій. Пошукайте в авторитетних джерелах інформації підтвердження, що допоможуть з'ясувати повідомлення правдиве, неправдиве, оманливе чи таке, що не можна перевірити. Таку перевірку виконують для того, щоб виявити невідповідності викладених у медіатекстів фактів реальності. Отже, сьогодні ми стали супергероями та супергероїнями, адже розібралися, що таке текст, факт та судження, авторську працю, документ, пам'ятку тощо, які записані або надруковані як послідовність слів, речень та ідей, ми називаємо текстом, правдиві твердження, фактом, а особисті думки, судження. Тексти найчастіше зафіксовані за допомогою різних медіа. Вони бувають друкованими, електронними, цифровими тощо. Текст же, написаний та поданий у мас-медіа, називають медіатекстом. Проте не всі тексти правдиві, інколи вони можуть містити фейки та маніпуляції, тому слід перевіряти достовірність медіатексту. Для цього слід, по-перше, визначити факти в тексті, звернути увагу на автора, місце та дату публікації. По-друге, звірити з першоджерелом, або іншим медіаджерелом. По-третє, знайти підтвердження в авторитетному джерелі або запитати в експерта. Текст про Лесю Українку, який ми читали разом сьогодні, ви знайдете в конспекті до уроку. А також там є кілька цікавих завдань до нього. Головне перевіряйте інформацію та не піддавайтеся інформаційним маніпуляціям. До нових зустрічей!